Сьогодні відбулася презентація першого Дрогобицького півмарафону, який відбудеться 10 травня 2020 року. Отож, запрошуємо всіх. Ви будете мати можливість вперше пробігти вулицями старого міста Дрогобича, побачити і відчути його історію. Запрошуємо всіх туристів, гостей міста, і ми підготували дистанції від 100 метрів для дітей до 21 кілометра для дорослих учасників. Також ви можете взяти участь в командній естафеті, буде благодійна мета забігу, будемо збирати кошти на лікування дрогобичанки, якій потрібна операція на серці, і запрошуємо всіх бажаючих. Запрошуємо також спонсорів долучитися до цього великого спортивного заходу, де очікується більше 500 учасників і більше 5 тисяч гостей зберуться на відкритті туристичного сезону. Ви можете долучитися, підтримувати, і наш захід, ми обіцяємо, обов'язково стане традиційним. Отже, в рамках напівмарафону в Дрогобичі відбудеться також відкриття туристичного сезону, відкриття оновленої площі Ринок. Відбудеться туристичний форум і відбудеться фестиваль Дрогобицької ковбаси. Робимо ми це все з метою, щоб про Дрогобич дізналося якомога більше людей. Тих, які ніколи не було в Дрогобичі, зацікавило одна з цих подій приїхати і побачити наше місто і зрозуміти, чому воно унікальне. Тож запрошуємо в Дрогобич в травні на святкування цих свят. На півмарафон Дрогобичі це дуже круто, тому що це дуже круто у всьому світі. І дуже класно, що в Дрогобичі є ініціативні люди, які це започатковують і проводять, і вже дуже потужно, тому що це видно навіть по реєстрації. Ті люди, які приїдуть до Дрогобича, навіть львів'яни, дуже багато хто не був в Дрогобичі і не знає, наскільки це круте місто в туристичному плані, наскільки тут є багато крутих пам'яток і багато відомих людей звідси вийшли. І крім того, долучать таку гарну, здорову, спортивну активність, як участь у бігових івентах, які зараз просто набирають і набирають, набирають усією Україною. Тож запрошуємо всіх 10 травня запланувати собі цю дату, приїхати до Дрогобича, а ще краще 9-го, тому що в Дрогобичі є, будуть і туристичні активності, відвідати Дрогобич, погуляти, побачити, тут є багато що побачити це все, а наступний день пробігтися вулицями славного міста і запам'ятати цей день на все життя.